щеплення чи ні. Погодьте, що це завжди актуальне та суперечливе питання, особливо його обговорюють матусі. Звичайно, бо від цього залежить здоров'я наших з вами дітей. І тут думки розділилися. Адже антивакцинальні компанії, які розгортаються час від часу, просто збивають з пантелику, і ти вже не знаєш, кому вірити, а кому ні. Тому у сьогоднішній нашій програмі ми з'ясуємо усі особливості, поговоримо про вакцинацію. З вами жіноче ток-шоу 3G+M і я, Катя Лунгол, говоримо про щеплення з нашими гостями. Готова вже вас познайомити з першою з них, це Альона Глініста. Матуся двох діток вважає, що треба добре думати перед кожним щепленням та серйозно до цього ставитись. Доброго дня. Лариса Іванівна Демешко-Буякова, лікар-педіатр, алерголог дитячої міської лікарні. Здравствуйте. Та, звичайно, чоловіча думка нашої програми – це Юрій Козачинський, батько чотирьох дітей, вважає, що обов'язково треба вакцинувати діток. Доброго дня. Друзі, нагадую вам, обов'язково дивіться нашу програму на YouTube-каналі телеканалу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. Завжди актуальні теми та нові випуски. Сьогодні ми дійсно говоримо про досить суперечливу тему, про ту інформацію, яка постійно поширюється в Україні, і батьки не знають, що робити. Для мене, як для дівчини, яка ще не має дітей, ця інформація буде точно корисною. Тому що один, ну будемо називати табір батьків, наприклад, говорять, що не треба робити вакцинацію, тому що це все дуже впливає на імунітет дитини, і вакцинація взагалі не захищає дітей. Інші ж батьки говорять, що навпаки, треба робити вакцинацію, тому що вона ідеально буде захищати від хвороб у майбутньому, у дорослому житті. Пропоную починати, Альоночка, з тебе. Давай з тебе. У тебе двоє чудових хлопців. Скажи, скільки їм років? На даний момент 2 роки і кілька місяців. І тому, і тому? Так. Да. Угу. Скажи, будь ласка, ти вже зробила вакцинацію дітям? Ну, у нас осталась еще одна вакцина, которая должна к этому времени быть. Потому что просто мы то болели, то педиатр заболел, и так оно сейчас уже месяц тянется. А скажи, от ти мені говорила, що ти, я тебе, в принципі, так і представляла, що ти серйозно відносишся до кожного щеплення. Чому? Чому десь, можливо, не довіряєш, але все-таки робиш щеплення? Ну, что касается моих детей, я ко всему отношусь очень серьезно, потому что как бы они планировались, и еще будучи беременной, чем мне было еще заниматься, кроме как думать про детей. Mm-hmm. И одна из самых глобальных тем у беременных мам – это именно вакцинация. И, наверное, не потому, что там, мне мечталось перелопатить весь интернет, пересмотреть кучу информации, а потому что ну, оно как… всплывает, как навязчивая песня в маршрутке. Вот ты постоянно ее слышишь везде. Везде там какая-то история, там какая-то история. И это хорошо, если это просто еще история из интернета, а когда ты уже слышишь что-то о людях, которые реальные, вот, становится страшно. Если еще и знакомые какие-то. Да. Вот. А просто на обу действовать, ну, я никогда не любила, поэтому, ну, очень много изучила, перечитала, интересовалась просто у людей. Но в результате я все-таки пришла к выводу, что я буду делать в любом случае прививки детям. Но единственное, что я как бы четко и серьезно подходила к каждой из них. Плюс, так как у меня двойня, они родились совсем маленькие. И, например, БЦЖ в первые там, 3-й или 5-й сутки делается. Угу. БЦЖ я сделала аж ближе к 2 месяцам. Тобто ти не прив'язувалась до календаря щеплень. Ти робила тоді, коли ти, ну, вважала конкретно, за потрібне. Конкретно БЦЖ, да, не прив'язувалась, тому що, ну, я хотіла, щоб вони окрепли. Вот, їм це потрібно було. Угу. Дякую. Юр, да. Скажи, як в тебе з ситуацією з щепленнями, з дітьми? Ви з дружиною обговорювали, що будемо робити, не будемо? Чи точно знали, що це треба робити? Ну, я починав свою батьківську діяльність ще до такої ери інтернету, Фейсбука, Інстаграма, коли, в принципі, було менше інформації. І мало того, що було менше інформації, було менше всяких отаких тенденцій. Тому що зараз дуже багато різних даних про одне, про друге і про третє. І ми користувалися
доказовою медициною. Тоді ще теж не було такого терміну, але, в принципі, по суті, ми цим були. Оскільки ці прививки вже роблять багато років, у нас не було, в принципі, якихось сумнівів про те, що треба там... Ну, тобто, у нас не було питання, чи ми це робимо, чи не робимо. Це було само зрозуміло, тому що вже є дані про те, що це варто робити, і коли це робиш, дитина набагато краще, тобто, ну, їй виробляється імунітет від захворювань. Тому ми, в принципі, зразу йшли на те, у нас всі діти вакциновані, ми йдемо по календарю щеплень. Тобто ну, ви скажемо, прямо серйозно-серйозно? Да, серйозно, да, да, серйозно-серйозно ми до цього відносимося, і, звичайно, там є відхилення, але вони чисто технічні, там нас немає, може, таки лікаря там немає, ми йдемо по цьому календарю. Дякую. Лариса Іванівна, ви у нас сьогодні такий представник рушійної сили медичної освіти. Скажіть, будь ласка, ви, от як мама також, і, по-друге, це вже лікар-педіатр, як ви відноситесь до вакцинації? Якщо, наприклад, сумніваються батьки, ви будете говорити, там, наприклад, там не треба робити або ні, навпаки, треба зробити? Як ви відноситесь до щеплень? Ну, я и как врач, и как мама, естественно, за прививки. У меня дети уже выросли, уже взрослые, имеют своих детей, и внуки прививаются, и дети привиты все. Потому что прививка – это действительно очень важно. Это действительно создается иммунитет, это действительно дает возможность не только не болеть детям, но и нам, взрослым. Сейчас же. Чому ви говорите і нам, дорослим? Потому что дети создают нам коллективный иммунитет, который защищает нас, не дают развиваться эпидемии той же дифтерии, того же коклюша. Корь у нас, правда, была, потому что недостаточно было привитых, подростки мало прививались, и вот мы все были в таком вот цикноте, так скажем. Поэтому прививки нужны. Очень частое возражение, да, вы прививкой не вылечили дифтерию, но мы прививкой сдерживаем развитие этого грозного заболевания. Это очень серьезное заболевание, это очень тяжелое заболевание, и чем меньше ребенок які заболівають дифтерією, это. До речі, як батьки ставляться до щеплення? Відповідально чи ні? І роблять їх у лікарні чи купують вакцину в аптеках? Про це ми дізналися у нашій постійній соціальній рубриці. Давайте подивимось. Як ви вважаєте, чи потрібно робити щеплення діткам? Так, потрібно. А чому так думаєте? Це захист. Робили нам, робили нашим батькам щеплення, і їх завжди потрібно робити. А ви своїй дитині робите щеплення? Да, роблю. А всі вже зробили? Всі зробили. Я, звісно, за те, щоб робити прививки. Ну, неізвісно, що ведь. Обов'язково. А чому обов'язково? Як, а як оце, бачите, яка пошесть нова появилася, і діти не захищені. Ми робили дітям всі щеплення, і слава Богу. Ну, скажімо так, у мене двоє діток, і всі щеплення ми робимо. Багато хто вважає, що такі щеплення тільки понижують імунітет дитини і не захищає ці щеплення. Ну, він перш за все захищає імунітет. А ви своїм дітям робили щеплення? Абсолютно всі. Ну, я не думаю, що воно понижає імунітет, а може уберегти дитину від захворювань, принаймні, якщо навіть захворіє, буде легший перебіг хвороби. Я думаю, що обов'язково. Ну, хай говорять, кожен має право на свою думку. Ну, захищати треба. Інша мова, щоб вона була якісна. Тут ніхто не може гарантувати. Ну, по-перше, це соціальна складова, яка має бути для того, щоб в садочок ходити, в школу ходити. Ну, тобто це вже такі умови, які ми маємо виконувати, це по-перше. По-друге, наші дітки, вони теж соціальні, вони спілкуються між собою і краще перестрахувати себе і перестрахувати їхнє здоров'я, ніж потім, ну, просто вже знаю багато людей, які стикнулися з проблемами, тому що не зробили вчасно щеплення. Ви довіряєте от ваші діти, які вже дорослі, це ж ваша онука, чи довіряєте ви сімейному лікарю, яка говорить вам, які треба вакцини обов'язково? Ну, в принципі, довіряємо, тому що у нас хороший доктор і
Всі, буквально всі прививки ми ставимо. Особисто ми купуємо в аптеці бельгійську або французьку вакцину. Та не забирай, зайчику. Майбутній журналіст. А скажіть, будь ласка, а чому в аптеці купуєте, а чому не у лікарні? Не довіряєте? Якось, да, напевно, я боюсь давати безплатні прививки. Скажімо так, більшу частину ми довіряємо і ми робили, тому що вона була в наявності, була гарної якості, але були дві останні, я вже просто дітки підросли, не пам'ятаю, здається, АКДС-ку останню ми купували. Ну, я консультую з лікарем, і якщо у них є, то там, якщо ні, то шукаємо по аптеках самі. Робите щеплення за календарем чи коли ви захочете? Переважно виходить за календарем, але виходить так, що також хворіємо, тоді виходить, звигається на місяць чи на декілька тижнів, але поки що так за календарем. Почала готуватися до програми, знайшла в інтернеті на сайтах офіційних два важливих моменти. Перший. Тільки 6 років тому, у 2012 році, був всесвітній скандал, коли Міністерство охорони здоров'я України закуповувало вакцину в українській фірмі від гепатиту Б. Тоді, після щеплення цією вакциною, померло щонайменше 8 дітей. Це перший момент. І другий. 6-місячна немовля 2 роки тому померла від щеплення у Рівному. Після 2 годин після щеплення дитина почала задихатися і померла через набряк головного мозку. Тобто, до чого я це веду? Через те, що чи треба довіряти вакцинам, які нам зараз пропонують у лікарнях? Ну вот про ребенка здесь нет полной информации. Может, у ребенка были какие-то ускладнення, так скажем. Uh-huh. Вот. Может, у ребенка что-то было накануне. Всегда действительно для проведения прививки ребенок должен быть абсолютно здоров. Он должен быть осмотрен врачом и допущен до проведения прививки, любой прививки. Як це повинно відбуватися? Треба, щоб перевіряли дитину. Ну, наприклад, там, ну, на прийом приходит ее окружение. Если в семье кто-то болен, а ребенок еще совсем маленький, то я рекомендую не делать прививку. Потому что на него уже и так идет нагрузка вирусной инфекции, угу, какой-то в семье. Это. Поэтому может как-то не сработать иммунитет, может быть какие-то последствия на прививку. То есть в семье должна быть благополучная обстановка, все здоровы, идем и делаем прививочку. По поводу прививок с вами соглашусь. Очень важно, що це за прививка? Угу. Хто производитель? Альон, скажи, будь ласка, коли готувались до щеплення, чи спілкувались ви з лікарем вашим, що це за щеплення, де воно зберігалося, звідки воно? Скажем так, ми задавали вопрос не настільки прям обширний, да, а использовать вообще прививки здесь можно или нет? Ну вот просто посмотреть на реакцию, на ответ человека, да, что мы все люди, да, там, и по человеку видно, как бы он уверен в том, что он говорит, или он немного сомневается. Вот. То я все покупаю, откровенно говоря. А, тобто ты купуешь в аптеке окремо? Да, я покупаю каждую прививку детям. Вот, мы ее берем с сумкой холодильником, привозим. А яка, до потому речі, что педиатр, ну как ціна? По мне, не может. Ну, 1500, 1200. Вот такое. Це дорожче, ніж у лікарні? В лікарні безкоштовно. Ага. Ну, я ж ще не досвідчена, тому я сьогодні дізнаюсь інформацію. В этом суть. А, ну, как бы. А чому все, что в нашей жизни предоставляется бесплатно, под вопросом. Ну, потому что вот если брать даже педиатр, как обычного человека, да, независимо от того, что это педиатр, она, например, не может знать, как это доставляли. Возможно, там кто-то был халатно отнесся, как этот человек может стопроцентную дать гарантию, что он, она же не сама его привезла там из Индии или еще откуда-то. Вот. Юра, яка твоя думка? Дивіться, у нас, скажімо, протилежна думка. Ми жодного разу не купляли, хоча нам педіатр казала, хочете ось їсть.
Безкоштовно, хочете, ось купляйте ну, в аптеці. Да? Те, що я починав, що в принципі, коли ми, тобто старші діти, які ми робили прививку, ще не було ери інтернету, ще не було, нас ще не заангажовували надлишковою непотрібною інформацією. Ти кажеш там, от від прививки вмерла дитина. Да, від будь-яких щеплень є по статистиці, подивитися, є люди хворіють, там повторно хворіють, сильно хворіють, є навіть люди помирають. Ну, знову ж таки, ми не знаємо об'єктивну інформацію. Тобто це вирваний контекст. Ти не померла. А скільки не померло? А скільки от тої ж самої прививки, да, скільки дітей навпаки живе і живе по сьогоднішній день за рахунок того, що вони вакцинувалися. Другий момент, знову ж таки, яка вакцина? Де гарантія така сама, що в аптеку не привозять з порушенням дотриманням тих там норм, да, яких треба для перевезення, що та вакцина краща, ніж та, яка привозить в аптеці там можна прочитати тобі. Ну, так само візьми інформацію, розкажу. Прочитай да, про цю вакцину. Тобто ідеш, то є бажання. Ну, ж таки, зараз уже є доступ до цієї інформації. Та й раніше, в принципі, вона була. Можна прочитати її склад і всі моменти цього зберігання. Далі, скажімо, був такий момент, ж привозяться дозовано там по 10 штук вакцини, і відповідно, якщо вскривається пачка вакцини, то її треба, щоб за день все використала, то тобто вона вже далі не використовується. Там, скажімо, були скандали, що ми приходимо, ми вакцинуємося, там ще один. Вони кажуть, ми не будемо відкривати, бо у нас тільки дві, тобто ми зараз дві дози використаємо, ще 8 залишиться, ми їх викинемо. Да? Ну, тобто, півбіди, що ми там скандали, що нам таки зробили, робили цю вакцину. Але інша справа, це вже теж говорить про, ну, скажімо, люди дбають про те, щоб вона ну, зберігалася по нормах, її використовували, так її треба використовувати цю вакцину. Тобто ти довіряєш? Ну, я не можу сказати, що я довіряю, але я прекрасно розумію, що якщо я піду куплю, в мене таких самих немає гарантій, що вона буде краще, ніж та, якою вакцина. Зараз, можливо, Альона змінить свою думку. Ні, я тут згодна, але я знаю для себе точно, що якщо я пішла і купила, і раптом ця російська рулетка зіграє не в мою користь, так, я хоча б буду знати, що я хоч щось зробила для дитини, що я пішла і купила, перестрахувалася, і мені буде після цього спокійніше. А як раптом щось станеться з безкоштовною, і з усіх боків кажуть, безкоштовні не можна, краще купити, краще той, все, то я буду думати, що я в тому винувата. От і все. Це просто для того, щоб моїй душі було спокійніше. Я розумію, що там також могли вести неправильно, і там також могло бути так. Ну, ми всі, виходить, робимо ці щеплення своїм дітям і сподіваємося, що це буде не моя дитина, яка від ускладнень померла. Так, Лариса Іванівна, зараз ну, на це усі протиріччя. Це виходячи з ваших слів, просто я відповіла. Ні, ну, понятно, що, да, це що все, ми дбаємо, що, так, да, я згодна, що може бути що завгодно, але як... Складно взагалі про таке балакати у такому руслі, бо це наші діти. І я слухаю про цю маленьку дитину і думаю, що ну, це страшно. Тому що легко казати, що там якісь були свої ускладнення, свої моменти. Але коли ти реально думаєш, що це, якщо з моєю дитиною щось таке станеться, для батьків, вони зробили щеплення, через 2 години дитина померла. Ой. Вони що собі думають? Вони ж не думають, що... Ой, певно, Бог забрав. Да? Вони думають, що це я зробив щеплення, ось моя дитина вмерла, яку я щойно там до серця. Ну, це дуже страшно. Сон – це дурна звичка, говорив французький полководець Наполеон Бонапарт. Відомий фізик та вчений Нікола Тесла спав лише з 2-ї ночі до 4-ї ранку. А видатний художник Леонардо да Вінчі спав кожні 4 години 15-20 хвилин. Ви, мабуть, зрозуміли, що тема нашої сьогоднішньої розмови – сон та безсоння. Всі ми знаємо, що сон – це один з основних фізіологічних процесів в організмі, запорука здоров'я та краси. Саме тому безсоння так негативно впливає на весь людський організм. Крім проблем з фізичним здоров'ям, безсоння провокують і психологічні проблеми. Депресія, тривога, втрати, стреси – це ті джерела безсоння, які сьогодні має людство. Всесвітня організація охорони здоров'я у 2008 році навіть запровадила Всесвітній день сну, який відзначається напередодні дня весняного рівнодення. До проблем безсоння потрібно віднестись досить серйозно.
Спочатку елементарні правила. Підкоригуйте свій режим, не сидіть в смартфоні за кілька годин до сну, медитуйте, прийміть ванну. Якщо ці прості поради вам не допомагають, і ви не можете заснути, не можете щось чи когось відпустити, крутитесь, переживаєте чи прокручуєте в голові якісь події, то це привід іти до психолога. Слід зазначити, що зараз сплекс безсоння тісно пов'язаний з наслідками перенесення хвороби COVID-19. І якщо своє безсоння ви пов'язуєте саме з цим, то тим паче не відкладайте візит до спеціаліста. Бережіть себе і пам'ятайте, головне – атмосфера. Лариса Іванівна, можете трохи наше протиріччя сказати свою думку? Ну, здесь затронули тільки один момент – транспортировку. Очень важно, да, транспортировка, ну, нам вакцины вообще должны доставлять только сертифицированные дистрибьюторы. То есть это те компании, которые имеют сертификаты, которые додерживаются вот этой цепочки холодовой, и они просто, ну, не имеют, ну, морального права ее не доставить. Правильно. Угу. Что закупают, которые за бюджетные средства, что в аптеке. Другой момент. Какого качества эта вакцина? Разные производители, ну, поверьте, я все-таки не соглашусь, что мировые стандарты бельгийских, французских производителей можно сравнить, так скажем, с более другими производителями. Все-таки они имеют, это производители, которые создавали эти вакцины, которые разрабатывали эти вакцины, которые имеют более, так скажем, больше проверок, больше клинических исследований, больше количества привитых детей и так далее, и так далее, и так далее. И еще очень важно в вакцинах, особенно АКДС, какой там коклюшный компонент. Детки очень часто дают именно на этот компонент определенные негативные. А пропоную пройтись по кожному із щеплень. Розпочинаємо з вакцинації профілактичної АКДП коклюш, дифтерія, стовбняк. Чи варто? В інтернеті пишуть про цю вакцину як про найнебезпечнішу. Начебто у разі ускладнення щеплення АКДП може призвести до інвалідності дитини. І тут потрібно вже перевіряти і з'ясовувати, щоб її зробити правильно, і які тут протипоказання. Ви робили вже ці вакцини? Та все ми робили. Да. Тоді, Лариса Іванівна, трохи можете розкажіть, чи варто її робити, і чому в інтернеті такі думки склалися? Ну, эту вакцину, конечно, очень нужно делать, потому что она защищает ребенка от сразу четырех болезней и очень серьезных. Я, как уже говорила, дифтерия – это очень серьезное и очень тяжелое заболевание со смертельными уходами. Это полиомиелит. Да, мы полиомиелита у нас как бы на Украине нет, но дети вырастают, едут в страны, в которых там полиомиелит дикий есть. Если ребенок не привит вообще, он может заболеть, а полиомиелит на сегодняшний день не лечится. И полиомиелит оставляет после себя очень много патологий и даже смертельные исходы. Но столбняк. А гвоздик упал, проколол, ржавчина и, пожалуйста, тебе. Ну и коклюш. Коклюш, вот коклюшный компонент в этой вакцине является вот одним из самых таких спорных вопросов, потому что в вакцинах, вот, как я говорила, европейских производителей, там есть нюансы. Этот компонент до такой степени уже, как бы это сказать, но не обеззаражен, а так сделан, что он не вызывает вот таких вот побочных серьезных реакций.
В вакцинах попроще, все-таки сохраняется эта возможность, и детки дают реакцию именно на большинстве случаев именно на этот компонент. Коклюш опасен для деток первого года жизни. Детки, если болеют, вот у нас было перебои с вакцинами, не было ни платных, ни бесплатных, никаких, дети болели коклюшем. У меня медсестра, знаю я ее очень хорошо, у нее ребенок заболел коклюшем. Но вона справлялась. Діти дають апної, вони задихаються. Тобто вона не встигла ще зробити вакцинацію? Так, не встигла. Ну, такий був період, це года два назад, може бути, вот, що не було ні тих прививок. І от така ситуація вийшла. Тобто це дуже серйозно, дуже опасно, тому АКДС потрібно робити обов'язково з поліомієлітом. Чи правда, шановні батьки, до вас зараз запитання, говорять в інтернеті, що ці вакцини дуже перевантажують імунітет дитини? Чи погоджуєтесь? Якщо перевантажують, знову ж таки, якщо дитина йде здорова, тепер що вже говорили, да? Тобто йде, йде прийом перед вакцинацією, йде прийом до лікаря. Лікар робить огляд і каже, да, дитина готова, не готова. Якщо дитина зараз здорова, реально в сім'ї немає других зараз захворювань, від яких дитина може захворіти, то відповідно її організм готовий. Зрозуміло, а ти ж не що... знаєш у дитини, який імунітет? Для цього є слабкий, лікар, яка визначає для того, щоб сказати, що да чи ні. І знову ж таки, ми ж зміцнюємо імунітет. Да? Для того, щоб імунітет став, щоб виробився імунітет до цього захворювання, треба ввести вакцину. Говорят не о том, что это как-то перевантаж иммунитет. Проблема с металлами, которые входят в состав конкретных вакцин, например, алюминий и тому подобное. Вот об этом говорят, что это дает осложнение на мозг и тому подобное, что оно не выводится. Вот об этом говорят. И это действительно такая тема, которую, ну, мне, например, там, без медицинского образования, я сказать, что я с этим согласна или нет, я не могу, потому что я много тоже интересовалась мнениями. Есть врачи, которые много лет проработали, они пишут целые там лекции, рассказывают о том, что не надо делать прививки именно из-за вот этих вот металлов. А есть врачи, которые говорят «за», и это маленькая доза, там все дозировано, это все нормально и ничего страшного. Поэтому вот так вот. Лариса Ивановна, что скажете? Ну, здесь правильный вопрос. Есть и металлы, есть и ртути немножко. Это консерванты. К сожалению, кстати, есть вакцины, которые не содержат. В одно время в Америке был бум именно поэтому вот по составляющим. И тогда, ну, у них правительство, да, страна богатая, они закупили вообще вакцины, заказывали специально без вот этих вот консервантов, без вот этих вот наполнителей, которые это... Много металла, много вот этих вот добавок в многоразовых вакцинах. Если вы покупаете одноразовую вакцину или вот привозят нам одноразовые вакцины, там этих компонентов намного меньше, чем если это большодозная. Вот большие дозные вакцины используются в странах Африки, ну, к сожалению. Понятно, да. Чем она больше, тем она дешевле. Да. Вот. Одноразовые и однодозные вакцины, тем они и дорогие, потому что там все вот это дозировано и все сводится практически на... Друзі, нагадую вам, обов'язково дивіться нашу програму на YouTube-каналі телеканалу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. Завжди актуальні теми та нові випуски. Якщо медсестра неправильно зробить вакцину, то може розвитися, наприклад, остеоміеліт, гнійне запалення кістки. Ні, до кості вона не достане ту іголочку. Це міфи або ні з інтернету. Про що говорять батьки? Значить, у родителів завжди, ну, колять от сюди, в наружну поверхність бедра деткам маленьким, а старшим колять в ручку. Тобто, ви представляєте, ну, мишці, навіть у ребеночка, ну, іголочка малюсенька. Здесь... Вот что пугает родителей, когда они пальпируют, то есть чувствуют рукой, всегда создается здесь депо. Это нормально.
Это до 5 сантиметров, там уплотнение, это хорошо. И это депо рассасывается в течение месяца. То есть ввели, сформировалось, клеточки организма, клеточки иммунной системы подходят, знакомятся, разошлись, подошли, разошлись, подошли, разошлись. И так формируется иммунный ответ. Добре, дякую. Без депо. Ми забули ще обговорити одне важливе питання, і ми, Альон, з тобою, да, за кадром про це говорили. Чому, наприклад, якщо зараз в Україні ти можеш сам обирати, чи робити щеплення дитині, правильно я говорю, чи не робити? Ми всі живемо. Але в школу не приймуть без цього. Так. Ну, сказали вже про колективний імунітет. Ну, це я розумію, але якщо, наприклад, батьки все ж таки проти робити щеплення, тебе у садочок, у школи не візьмуть без цієї довідки. А тут же розвивається інша тема – фальшиві довідки. Ну, по закону, юридическому закону, у нас не имеют права не взять такого ребенка. Но и родители непривитого ребенка должны понимать, что этот ребенок создает огромнейшую угрозу для детей, которые находятся вокруг него. Ну, багато батьків зараз є за натуральність, які вважають, що не треба це робити. Тобто за виживання просто, да, так кинули і все. Ну, тобто це як там було там, в 17 столітті десь так. Ну, тобто дивіться, коли ми говоримо про середню життя тривалість там, в середні віки і трохи пізніше, ми говоримо 30 років. Це не тому, що люди жили до 30 років. Просто була велика смертність дітей. То якраз була натуральність, діти не отримували достатнього лікування, діти не вакцинувалися, відповідно, багато хвороб, які дитина натурально не могла перенести. Тобто кілька хвороб подолала, а цю не подолала, і все. Тому була величезна смертність. Да. От то це натуральність. А щодо дифтерії та правця, якщо я не помиляюся, то через 10 років треба робити повторну вакцину. Да. Але дорослих людей, наскільки мені відомо, ніхто до цього не змушує, на роботу беруть без цього. Не змушують, да. Ну, опять багато хто не знає про те, що дорослі також опять мають вакцинуватися. Ну, ми прививаємося, ми врачі прививаємося. Взрослі, звісно, дуже, ну, а зараз ми призиваємо. Хоча б раз в 10 разів, 20 років зробите. Це підтримує от цей колективний імунітет. Вакцину БЦЖ, живі збудники туберкульозу? Ну, це противоречиво. Це в дискусії цієї вакцини, ну, о ній много чого йде. Так как эпидемия туберкулеза существует, ніхто это не отрицает. Но ученые, которые вот и российские ученые, и наши ученые, и мировые, говорят лишь о том, что вакцина БЦЖ дает возможность выработать иммунный ответ и не допустить в очаге заболевания тяжелой формы туберкулеза. Туберкулез же не только поражает легкие, это и почки, это и кости, это все. То есть вакцинированный ребенок БЦЖ как бы исключает вот эту возможность тяжелой формы туберкулеза. Але ж ми зараз бачимо у сучасному світі, що є люди, які хворіють тяжкою формою туберкульозу. Тобто їм вакцина не допомогла. Ну, здесь очень нет. Я так не говорила, потому что туберкульоз... Ну, я про це говорю, як звичайна людина, яка послухає... Туберкульоз – це і соціальна проблема. Может, он не доедает, может, он голодный, может, он вообще в антисоциальных условиях живет, и поэтому у него тяжелая форма туберкулеза. Может, у него какие-то, смотря чего, если это легкие, может, он курильщик злостный. Ну, это да. Но почему, например, в Америке тогда вообще не делают БЦЖ? У них, в принципе, они в их отменили, календаре прививок они нет не БЦЖ. Они отменили недавно. БЦЖ, недавно, да. В Европе тоже. Но с чем у них это может быть связано? Что у них нет туберкулеза, получается? Есть туберкулез, но не такая эпидемия, как у нас. Потому что у них, например, ротавирус есть, который у нас вроде бы... Ротавирус нужно прививать. Я своих внуков привела. Не, ну тут так само питание все-таки в высшем уровне социального. Вищему, да. Да, да. И, відповідно, да. То есть, краще харчування, краще рівень життя, це, да. Це это, момент, коли реально собі можуть дозволити. Хоча, знову ж таки, не факт, що це вони правильно зробили. Да. И через років 10-15 мы побачим разницу. И смотрите, в разных странах эти календари очень гибкие. То есть они добавили, убрали, прибавили. А у нас вот, сколько этот календарь помню, вот он такой есть и все. Туда тики добавляют, потому что вакцинация – это забота государства. Это бесплатные должны быть прививки. Но бесплатные прививки должны быть качественные. Чем
богаче государство, тем оно и берет все самое наикраще. К сожалению, ну, у нас такая сейчас ситуация. То мы имеем то, что имеем. Вот, поэтому нужно использовать и рекомендованные вакцины. У нас ветрянка опять бушует, у нас ротавируска бушует. А почему ротавирус? Ротавирус очень опасен для деток младшего возраста. Как начали ездить так, у нас... Почекайте, від ротавірусної хвороби також треба робити щеплення? Да, і це щеплення нужно робити до 6 місяців, це маленьким деткам. Нужно делать, і тоді вони не будуть болеть. І дійсно, це так. І це зробили раз, і ви спокійно летите в Єгипет, куди хочете, купаєтесь, які хочете болеть. Скільки у мене пацієнтів більш старших приїхали, ехали оттуда, привозили такие инфекции, вот, вирусные энтериты. Я говорю, боже, я говорю, 30 лет проработала, не видела такого. Вот. Внуки мои привиты. Юрочка, я тебе еще додати. Вакцинуйтесь и вакцинуйте своих детей. Це да. Ти можеш сказати усім телеглядачам. Вакцинуйтеся и детей своих вакцинуйте. Нет, вакцинироваться надо только вот действительно кроме подходить кроме. Очень грамотно к этому вопросу. Да. Очень грамотно. И я главное, кроме, да, и главное, чтобы это на вакцину, на вакцину шел здоровый ребенок. Вот это вот самое главное. Да. Я дякую вам. Розмова дуже швидко пролетіла. Я розумію, що не встигнемо усе обговорити, але якісь моменти, які будуть потрібні нашим телеглядачам, вони обов'язково послухають, скористаються порадами. Можу сказати тільки одне, що, шановні батьки, вибір тільки за вами. Робити щеплення, не робити, а за цим вибором вже стоїть кваліфікований лікар, який може вам допомогти. Адже вибрати мінімальний ризик для своєї дитини – це мудрість, кожного із батьків, адже ви турбуєтесь про здоров'я своєї дитини. Обов'язково дивіться програму на YouTube-каналі телеканалу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. А з вами було найжіночніше ток-шоу «3G+М». Я Катя Лунова. Говорили про щеплення. На все добре. Бувайте!